Мої вітання усім, хто дивиться телеканал ТИСА-1 в цю новорічну ніч. Я радий бачити вас. Це програма «Акценти». В студії, як завжди, працюю я, Михайло Данканич. І сьогодні ми будемо підбивати певні підсумки року 2017-го, адже саме час в цю новорічну ніч, повторюсь знову ж, робити такі, напевно, підсумки. І допоможе мені в цьому журналіст Віталій Глагола, котрий точно тримав руку на пульсі цього року, медіапростір, все, що відбувалося. Тому, думаю, що спільними зусиллями ми зможемо виокремити, які найцікавіші події були в цьому році на різних рівнях. Добрий вечір тобі. Добрий вечір. Всіх з наступаючим. Так, ну вже практично з Новим роком, практично. Декілька годин залишається. Отож, якщо ви зараз там нарізаєте собі якісь салати, не знаю, накриваєте стіл, чи просто біля дзеркала наносите макіяж, можете слухати. Є привід згадати все, що було в цьому році. Так, абсолютно, ти правильно кажеш. Отож, давай домовимось так, аби ми не зможемо все згадати, звичайно, що в нас лімітований час, але по три події з різних таких рівнів, починаючи від особистого і завершуючи світовими подіями, спробуємо пригадати. Отож, для тебе цей рік три основні події, які трапилися в твоєму житті? Вперше. Я вперше за 8 років змінив роботу. Так, ну це теж це я раз. Знаю. Це раз. Тобто для мене це було таким перехідним періодом, тому що от таке нажите місце за 8 років було мені... Це складний крок, трошки, напевно. Так, це важко було наважитись, але я все-таки вирішив, що щось треба змінювати. І оце саме сталося в 2017-му. Другий момент. Я цього року багато подорожував. Мені вдалося, враховуючи, що я мав трошки вільного часу, поїздити. Напевно, по кількості країн цього року поставив рекорд свій особистий. Потрапив в Ісландію, про яку я мріяв давно. Тобто це подорожі, це моє хобі, і цього року воно на всі 100 вдалося. Це круто. І третє моє особисте, я, напевно, в цьому році став трошки ближче із своїми рідними. Я не знаю, чому якийсь такий переломний період, чи може вікове, я став якийсь сентиментальний і став трошки більше уваги приділяти родині, менше роботі. І це, ти знаєш, що ти ці три речі назвав, і відразу можна побажати глядачам, що бажаємо вам, аби ви багато подорожували, аби ви були близько своїми рідними, і якщо у вас така робота, яка вам не дуже подобається, аби ви знайшли навіть кращого, так? Окей. Окей, йдемо далі. Зараз ми можемо поговорити про місто Ужгород, це наш обласний центр. І от топ-3 події, котрі трапилися в цьому місті. От я собі виокремив такі три події. По-перше, мені особисто Ужгород запам'ятається у 2017 році в руїнах, точніше в ремонтних роботах, тому що вулиці, площі, це все... Ну, в мене таке враження, що цілий рік воно тривало і ніяк не могло завершитися. І не завершилося, власне. І, власне, так не завершилося. От побачимо, що буде в наступному році. Друге, це оцей от знак «Я люблю Ужгород», котрий з'явився, порадував містян, я так і не встиг зробити селфі на його фоні, і потім я тобі скажу, пропав. В тебе буде така можливість. Недавно говорив з мером з цього приводу, його зроблять якіснішим і повернуть на місце буквально там уже, можливо, ще навіть до Нового року. Можливо, ну, от, це... От-от має з'явитися. От-от, можливо, навіть уже він там стоїть, поки ми з тобою говоримо. Ну, то що, якщо дійсно це сталося, і це таке новорічне диво, то ви маєте можливість прийти з 1 січня, сфотографуватися і знову показати, що ви любите. Знову подарунок під ялинку. Ужгород. І третя річ, яка мені запам'ятається, це те, що за 7 років вперше Океан Ельзі побував в Ужгороді, і це був грандіозний, крутий концерт, на якому я брав участь. Для мене особисто це теж подія, яка от асоціюється з Ужгородом. Його класно чули навіть ті, хто не пішов на концерт. Тобто своїх балконів безкоштовно абсолютно люди могли послухати. От, для тебе є якісь інші події, котрі ти вважаєш, що вони вплинули на життя в Ужгороді? Мені здається, що максимально вплинув так само безвіз на кожного ужгородця, який подорожує за кордон. Тому що, наприклад, мої батьки ніколи не робили візу. Ми сіли в машину, поїхали в Будапешт без проблем, поїхали кудись за кордон. І от для старших людей, яких візу – це ось така життєва подія, на яку треба там налаштовуватись, збирати документи і йти. Тобто, навіть якщо можливість була поїхати десь з дітьми, так спонтанну поїздку, то зараз це можна реалізувати. Це така загальноукраїнська подія, але вона вплинула на кожного ужгородця, на кожного закарпатця 100%. Ні, насправді ті люди, котрі от, не живуть в Ужгороді, але
захотіли кудись поїхати, вони теж деякі там на автомобілях проїжджали, Ужгород, і це так само такий туристичний потік невеличкий. Кількість туристів цьогоріч також варто звернути увагу, що цього року Ужгород став рекордсменом за всі свої роки по кількості туристів. Це тобто круто. Я говорив з туризмознавцями, вони кажуть, що дуже багато людей почали їздити. Внутрішній туризм в Україні розвивається, і Ужгороду це на руку 100%. Ну чекайте, ми ще відремонтуємо місто, і тоді взагалі можна буде прийти подивитися. І... Тоді можна буде не тільки гуляти Ужгородом, а й їздити. Так. Окей, ну ось такі події. Загалом, якщо чесно, от я намагався ще згадати якісь політичні події в Ужгороді, і от нічого, мені досить нуднуватий рік вийшов для міста, здається. Трошки політичних таких містечкових скандалів було в місті. Це, якщо згадати навіть минулу зиму, тобто січень-лютий, де по 700% премії керівники комунальних підприємств отримували, там, да, керівниці департаменту міського господарства, 700% премії, коли все місто зимою стояло в корках через те, що місто було не почищене. Тобто такі її звільнення потім, от такі політичні скандали із виділенням там понад 20 мільйонів перевізникам за компенсації, ці скандали з безкоштовними перевезеннями дітей, тобто все це є. Але варто значити, що ще до цього року можна віднести, що в 2017 році в кінці виділили грошей на покупку 10 нових шикарних величезних автобусів. Тобто вперше за роки незалежності у місті буде комунальний транспорт, де можна буде ним користуватися 10 нормальних повноцінних величезних автобусів. Ну, комунальний транспорт був в Ужгороді, але просто він був такий не мега. Тобто таких за останні 20 років. Але це сучасний, так. Сучасний і нормальний. Це єдиний комунальний транспорт громадський. Більше не було. От якраз і це вже напевно буде подія 2018 року, за якою ми будемо дивитися і сподіватися, що дійсно запрацює це все. До речі, дуже знакова подія, вона відноситься до ремонту вулиці Площ, переїзд на Анкудінова. Його не затоплює. Його не затоплює. Всього-навсього 4 насоси довелось поміняти. Ні, 3 насоси, тобто поставили, не справлявся, поміняли, зараз поставили ще потужніший, іначе можна постучати по дереву. Я думаю, що керівник водоканалу просто перехрестився, коли після чергового дощу не затопило цей переїзд. Я думаю, що більшість ужгородських блогерів, жартівників, вони просто втратили величезну таку... Мінус одна тема. Так, тему, на якій постійно можна було жартувати. Окей, добре, йдемо далі. Вище, це Закарпаття, взагалі наш регіон. От три топ-події, котрі, на мою думку, найбільше обговорювалися і найбільше, напевно, вплинули взагалі на область. По-перше, це закон про освіту і реакція Угорщини, і відповідно ті політичні і не тільки баталії, котрі відбувалися в області. Друге, це паводки, котрі відбулися не так давно. І третє, це ти здивуєшся, напевно, але це сезон грибів, тому що він був прекрасний в цьому році, і в мене особисто вся стрічка була в Фейсбуці в фотографіях з грибами, всі ходили. У мене також минулого року була проблема, не було грибів, цього року всі ломанулися, і я думаю, такий план на п'ятилетку виконали за це літо. Ну, якщо справи так підуть далі, то треба буде вже відкривати на Закарпатті першу грибову біржу, де будуть котируватися, там білі, червоні. Як в Голландії з тюльпанами, у нас буде з грибами. Так, абсолютно, і я для себе відкрив в цьому році, що в Німеччині, наприклад, наші закарпатські білі гриби коштують величезні гроші. Вони продаються в супермаркеті в гарному пакуванні. І там, ну я не пам'ятаю. Там по 150 євро за кілограм. Ну от в районі цього, так. Ну вони продаються не кілограмами, а там по декілька грамів, там 300 грамів. Тому що навіть німці не можуть собі дозволити класні закарпатські білі гриби. А ви можете, бо у вас точно в коморі вони є, замариновані, є сушені. Це, я кажу, в кожній сім'ї. І зараз на новорічному столі у вас точно так само є гриби. 100%. Так. Окей, про реакцію Угорщини і закон про освіту. От наскільки, на твою думку, реально воно вплинуло на життя в області? Я думаю, що не вплинуло, тому що от навесні, в березні це все, напевно, закінчиться, тому що так, ти це пов'язуєш з виборами. Я пов'язую це з виборами в Угорщині, в першу чергу, тому що більше розраховано на внутрішній угорський ринок ці всі заяви, тобто для своїх споживачів, щоб трошки Фідес міг відтягнути голоси від партії Йобік, такої радикальної. Це в першу чергу пов'язано з тим, що Угорщина навіть заявляла про ті речі, які в принципі не мали місце бути.
Тобто Угорщина в середині Угорщини міністр Сіярто заявляв про те, що Угорщина заблокувала саміт Україна-НАТО у грудні, який навіть не планувався. Якого навіть не було. Так, його навіть не було, тому що він не планувався. Тобто Угорщина не могла його заблокувати, але на внутрішнього споживача це працює. І так само по закону мовному. Венеціанська комісія винесла своє рішення, Україна заявляє про свою перемогу, Угорщина заявляє про свою перемогу. І це все в кожній країні розраховано на внутрішній ринок. Я думаю, що після виборів цей ажіотаж і така напруга між державна спаде. А от мені подобається, що ні угорці, ні українці не було якихось цих, от, не знаю, бійок чи якихось хаосів. Мені раз Рошпішту відмовились продавати через цей конфлікт мовний. Реально? Ні. Але це могло б бути в Закарпатті. Ну, насправді, дуже в нас, от в цьому плані я рахую, що у нас дуже мудрі і угорці, і українці, всі, хто проживає на Закарпатті, тому що в нас поряд з грибами маринованими на новорічному столі спокійно може бути і баночка Ерошпішти, і хоча Різдво, можливо, там угорці, українці в різні дні святкують, то Новий рік точно зустрічаємо всі в один час. Насправді, такого і напруги всередині між людьми я не спостерігаю, це більше там політики чубляться між собою. Я спілкуюся з угорцями, у мене багато товаришів. Оце, ну, ця тема якось не мусолиться взагалі. От і знову ж, от я казав про те, що досить нудне було політичне життя в Ужгороді, а якщо брати Закарпаття, то воно мені ще нудніше здалося, тому що жодної події якось я не міг згадати. В Закарпатті все чітко. Тобто ми розуміємо, що в Тячівщині не може якихось бути політичних баталій, тому що там Петьовка все нормально, Мукачеві теж все нормально, в Ужгороді так трошки яскравіше, але теж спокійно. В Хусті все нормально. В Хусті все нормально, але це тому, що просто такий міжвиборчий сезон. Наступного року, 18-му, буде веселіше. Подивишся, що буде веселіше в рази. Окей, ще якісь події в тебе асоціюються з цим роком, от саме якщо говорити про Закарпаття? Про Закарпаття – це просто грандіозний ремонт дороги Мукачево-Рогатин. Так. Там просто величезні шматки зроблені, починаючи від Рахова до Буковеля. Ну і вже з Хуста до Рахова. З Хуста до Рахова величезний шматок. Там, ну, не весь, але шматками. Так. До Хуста від Великої Копані. Це, так, тобто, грандіозні, насправді, роботи. Ми мало цього року говоримо, але так як в 2017-му дороги ще в Закарпатті не ремонтували. Це дуже багато. І дуже сподіваємося, що сподіваємося, в наступному році... Сподіваємося, що якісно для початку. Ну, якісно, так. І що в наступному році ми будемо казати, що так, як в 18-му році, навіть в 17-му не робили дороги. Сподіваємося. Дуже це хочемо. Сподіваємося. Окей, йдемо далі. Переходимо до загальнонаціональних подій. І тут для мене три події. Перше – це «Безвіз», то, що ти вже озвучив. Друге – це серіал Саакашвілі, я це так називаю, Санта-Барбара. Бо інакше не можу так назвати, починаючи з того позбавлення громадянства, і до цих пір завжди щось відбувається і щось тримає нас в такому медіапросторі. Може, просто замість серйозного серіалу в такий скетч переросло, тобто, насправді, мало хто дуже, ну, малий відсоток серйозно сприймає оці всі серіали Саакашвілі. Сподіваюсь, нікого не образимо, але воно, от, наприклад, для сьогоднішнього глядача вже так трошки комедійний серіал із серйозного перетворюється. Або взагалі якесь альтернативне кіно, знаєш, не завжди «Слуга зрозуміло, що 3. взагалі відбувається. «Слуга так. народу 3», так. І третя подія, яка трапилася не так давно, буквально 2 тижні тому, якщо не помиляюся, це те, що «Нафтогаз» у стокгольмському суді виграв справу у «Газпрома», і тим самим економічний ефект оцінюють від цього виграшу 75 мільярдів доларів. Це те, що Україна могла бути винна російському газовому гіганту. І так, це не вплине. Ми будемо платити за газ так, як і платили, звичайно. Тому що зразу кожен думає, от газ там подорожав, все одно і так далі. Але це був би борг, який Україна була би винна. Це б на кишені кожного з нас все-таки це три вплинуло. Бюджети річні, зрештою. Так, це багато. Ще момент, я б згадав, буквально тиждень тому, це звільнення українських хлопців, полонених із полону. Подія. Це 74 українці, які все ж таки ось зараз сидять вдома за новорічними столами, так, своїми родинами, і зможуть Новий рік відсвяткувати вже вдома, вперше за кілька років. Це 74 щасливі родини, але крім них, я думаю, що щасливо багато українських родин, які раді, що наші хлопці повернулися додому на
новорічні свята. Ну, це було буквально в четвер. Напевно, багато хто слідкував за цим. Особисто я, от, знову ж, в стрічці декілька стрімів є, і там по 5 тисяч, по більше тисяч одночасно дивилися. Тобто, це привернуло увагу українців. І реально це круто, що ми не забуваємо, що в нас є конфлікт, і що і такі от приємні дива трапляються під навіть не конфлікт, новий. А війна. Війна, це є війна. Речі називати своїми іменами. Правильно, правильно. Окей, ще щось. Є в тебе таке, що ти рахуєш, от в Україні трапилося в 17-му році, про що варто згадати? США погодили виділення Україні летального озброєння. Так, погодження є, але вступить в дію вже так, в наступному це... році, тому так. Подія все-таки 2017 року, це вже формальність залишається, також важливо. Важливий момент. Окей. Я би ще хотів згадати медичну реформу, але оскільки вона все ще не підписана залишалася, принаймні останній цей тиждень, тому... Тоді можеш згадати неймовірний реп медиків. Я не знаю, вже кілька мільйонів переглядів, можливо, до зараз під Новий рік хтось собі теж ввімкне і буде під нього зустрічати Новий рік. Угу. Це реп медиків, які зняли кліп, реально крутий кліп, де вони розповідають про важливість і відповідальність вживання антибіотиків. Це просто зараз мега-хіт в мережі. Хто не бачив, то, напевно, варто подивитися зараз перед Новим роком. Окей, ну і я би ще хотів все-таки повернутися до теми безвізу, тому що реально, ну... Це круто. Це для мене, напевно, топ-подія в цьому році. Я тобі скажу, що недавно звернув увагу, і є такий рейтинг сили паспортів. Угу. І от якщо Україна минулого року була на 84-му місці, це складається по кількості безвізових країн для кожної країни, була на 84-му році, то цьогоріч вона на 35-му. Це при тому, що Росія на 106-му. А, наприклад, там з сусідніх країн, які не є шенгенами, Білорусія на 150-му чи на 135-му. Це круто. Тобто ми 35-ті із 200 країн в цьому рейтингу безвізових. Ну, практично увесь світ відкритий перед українським паспортом тепер. Так, є, звичайно, країни, де там ще діють візові якісь обмеження. Але щороку, крім оцих важливих безвізових, додається такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, там Саудівська Аравія, сподіваюся, так, теж буде... Вона дуже закрита, але, можливо, також президент вдасться домовитись. Угу. І отак само багато країн стають безвізовими для України. Таких не дуже резонансних, але потрошки кількість збільшується. Але в той же час Україна ввела візовий режим з Росією. Тобто з нового не року. Візовий режим, це біометричний, по біометричному, так. Біометричний контроль на кордоні. Так, так. Але... І це вже буде діяти з 1 січня. Так. Але буде діяти і контроль для українців, які приїжджають, все рівно перетинають кордон, як в Угорщині здавали відбитки пальців, так. Зараз будуть так само в Україні здавати відбитки пальців. Тобто контроль так на кордоні посилився, але це так на крок ближче ми до того, щоб дійсно з Росією запровадити візовий режим. Це в якості експеримента на східному кордоні поки що діє. Так, з часом підозрюю, що так і трапиться, напевно. Насправді, я думаю, що багатьом українцям це може не подобатись. Ті, хто особливо там їздить до родичів, хтось їде на заробітки. Ну, закарпатів теж стосується, тому що так. Закарпатські заробітчани теж будуть. І цього року відмінили прямий поїзд в Росію, тобто нема залізничного сполучення пасажирського. Так, так само вже від нового року. Але не подобається, звичайно, ліки теж можуть іноді не подобатись, тому що вони можуть просто бути гіркими. Але такі речі, от я рахую, що це правильне рішення. Так, це може вплинути там на деякі родини. В перспективі на деякі воно родини. Вплине краще, скажімо так. Тобто зараз, можливо, некомфортно, але якщо дивитися років 5-10 вперед, то це, навпаки, думаю, зіграє перспектива на хороша, країну. Перспектива хороша, так. Окей, добре, йдемо далі. Переходимо від загальнонаціональних до загальносвітових подій. І знову ж, три події від мене, а от ти додаш від себе, напевно. Перше, це оці от всі перипетії між Дональдом Трампом і Кім Чен Ином, які могли би послужити навіть початком ядерної війни, оскільки Північна Корея вже створила ядерну бомбу. От не хочеться про погане, але мені це запам'яталося. Я насправді не думаю, що тут є якийсь ризик. Тобто, окей, населення Північної Кореї – це одне, а керівництво… Тобто, це інше, так. Це зовсім інше, і вони розуміють, що їх чекає, якщо вони так. Це також, я думаю, більше на внутрішній ринок розраховано так само і заяви, і все.
Північна Корея чудесно розуміє, що їх чекає у випадку якогось конфлікту. Тому от воно більше таке як брязкання зброєю, але погано в тому, що трошки відвертає увагу світової спільноти від війни в Україні. Угу. Тобто це мінус такий, тобто на Україну це теж впливає. Рикошетом. Рикошетом, так, воно впливає, але сподіваюся, що зараз це питання вичерпається, після виділення, от в 18-му році знову повернеться, підніметься актуальність цієї проблеми, коли США почне видавати Україні зброю оборонну, воно все буде так трошки знову стане на ряди свої, і от питання війни в центрі Європи знову підніметься на перші шпальта. Так, до речі, ще одна подія, котра вплинула в тому числі на події в Україні, це оцей референдум в Каталонії, котрий начебто відбувся, не відбувся, було багато заяв, було багато подій, але, слава Богу, зараз там більш-менш стабілізувалася ситуація. Чому вплинуло на Україну? Тому що відразу почали проводити паралелі, ну, в насправді, наші північні сусіди. Іспанська влада краще впоралася із місцевими сепаратистами, ніж в 14-му. У них сусіди Португалія і Франція. А у нас? Так, ні, ну насправді там трошки зовсім інша ситуація, тому що Іспанія в складі Шенгену і умови зовсім інші. Каталонії самій не так вигідно виходити із... Ну насправді сходу України теж не вигідно, але... Але впоралась, там сусід. Впоралась так. Класно поліція і насправді зараз уже... Відкриті вибори, перевибори до парламенту Каталонії відбуваються. Так само перемагають опозиційні сили, ті, які говорять про те, що потрібно незалежність Каталонії. Але іспанська влада все тримає під контролем, і це нормально. Що країна все... Ну, кордони європейські не перекроюються. Ну, і ще момент, що навіть там, у цих подіях, правоохоронці Іспанії знайшли слід Росії, дії російських спецслужб, тому що дуже багато там через соцмережі якраз роздувалося людьми, котрі не є жителями Каталонії і так далі. Ну, ніби фейковими акаунтами каталонців, IP-адреси яких ведуть до Росії. От. Це вже теж доведено, так. Довгі руки в наших сусідів, я тобі скажу. Саме той випадок, коли рука Кремля. Так. Так. Окей, і третя річ, от, яку я хотів би виділити, це технологічний прогрес. Реально, в цьому році стільки крутих речей було створено в світі, що це просто неймовірно. Тесла – автомобіль, який їздить просто, не потрібен вже там водій на автопілоті, спокійно. SpaceX – ракета, котра приземляється, котра вже може курсувати, там і мова вже йде про те, що начебто можна буде на ній літати як літаком звичайним, тобто рейсові ракети. Потім роботи, котрі роблять сальто, танцюють і навіть отримують громадянство в Арабських Еміратах, здається. Так, в Арабських отримали, перший робот, який отримав паспорт. Так, тобто це і штучний інтелект. І, ну, насправді, реально... тут більше ризиків, ніж от, ну, в останній так. Темі більше ризиків. Ілон Маск так само заявив, що це небезпечно. Тому так. Що вже з'явилась новина про те, що Фейсбук навіть відключив своїх ботів, тому що вони почали навчатися, придумали свою мову і між собою вже спілкувалися. Тобто Фейсбук своїх ботів відключив, там, ну, більше ризиків. Там фільм «Я робот» вже стає такою реальністю. Ну так, і от за цим ми теж будемо слідкувати, будемо бачити, що буде, як будуть розвиватися події. Але наразі, якщо дивитися на цей рік, то це все, ну, настільки швидко відбувається, що просто нереально. Прямо в математичній прогресії так. Росте кількість там винаходів, тому що кожен винахід порождає ще 5 якихось теж крутих. Окей, ще щось ти маєш додати стосовно того, що трапилося в світі от за цей рік? По світових подіях, окей, США отримало в січні нового президента. Президента, який протримався рік. Який протримався рік, і для нього це вже щастя, напевно, але він виявився не таким радикальним і всі ті заяви, які він робив, чого дуже українці, от саме нас це стосується, які українці дуже боялися, вони насправді, він виявився більш рішучим, ніж попередній американський президент відносно теми України. Якщо Обама там не наважувався надати цю зброю, от недавно колишній держсекретар США Джордж Байден випустив свої мемуари, де є цілком...
перекладені діалоги із Обамою, де він казав про те, що потрібно Україні виділити зброю, але Обама казав, ні, ми цього не зробимо. Ну, тобто навіть не варто на це сподіватися, от попри рішення Конгресу. Але зараз все-таки наступний президент вирішив і зробив це, тобто виявився більш рішучим. Ми боялись цього, більшість, я думаю, українців підсвідомо хотіла, щоб перемогла Клінтон, але насправді поки що за рік ніяких таких дій, які б могли Україні нашкодити, від нього не було. Ну це так, ну, на мою думку. Так, ну побачимо зрештою, що чи протримається він наступний рік, тому що там теж у них є внутрішні перипетії. Полезу ножа, так, він ходить. Так, і в нього проблем насправді немало, скажімо так. Окей, ну практично все з такого найважливішого ми згадали. Таким був цей рік. Я пропоную зараз, напевно, нам з тобою привітати тих всіх, хто дивиться нас зараз у цю новорічну ніч, і щось побажати. Прошу. Дорогі ужгородці, закарпатці, в першу чергу я б хотів вам побажати, щоб ви щороку подорожували, відкривали для себе як мінімум по 5 країн, подорожували, інвестували в емоції, насолоджувались подорожами, мали на це час, мали час на себе, на родину, на коханих, на рідних, на близьких, щоб ви тішились один одному, щоб у вас щороку був привід пишатися нашою державою, щоб в душі гріло тепло від того, що ви є українцем, і насправді, щоб ви жили в достатку, в любові, в щасті, і вас просто цінували і любили так само, як і ви їх, ваші оточуючі, ваші рідні, близькі. Ти знаєш, ти так багато сказав, що я, напевно, вже нічого не буду додавати, окрім того, що майте на увазі, завтра буде звичайний день, ну, вихідний день, тому що це 1 січня, і зробіть сьогодні вночі так, аби він не був важким завтра. Отож, я дякую вам за те, що залишалися весь цей рік зі мною. На все добре, нехай щастить, з новим вас роком!